та radioplayer.ua, щоб знати усю оперативну і достовірну інформацію. Ну, а це були головні новини станом на дану годину. Передаю марафону надійні руки моїх колег Тетяни Гончарової та Олександра Десятнікова. Ну, я повернуся до вас вже менше, ніж за годину. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код. Всіх українців, хто дивиться об'єднаний спільний всіх телеканалів України. Так, на годиннику 15, але ми абсолютно бадьорі, ми сміливі, ми несемо інформаційну варту. Олександр Десятнікова, Тетяна Гончарова. Я хочу вам нагадати, я розумію. Переможно. Вони не збираються нікуди їхати. Давайте побажаємо їм перемоги. Давайте будемо за них вболівати. Ми маємо теж перемогти. Маємо відстояти нашу країну. Не маємо ні від кого, нічого чекати. Як сказав президент Зеленський, колись дуже-дуже давно в іншому житті довести, що для нього Україна найвища цінність. І перемога України, ми віримо, буде беззаперечною. Ми хочемо, щоб кожен наш глядач не мав у цьому ані найменшого сумніву. Адже щодень Збройні Сили України населені пункти від окупанта, відтіснили ворога наші військові і в місті, що на Київщині, російську орду Збройних Сил України там розбили вщент. Поки Росія повітікали лісами, телефонуючи матерям, аби їх забрали із фронту, на який вони як потрапили. Це завчена, але абсолютно брехлива фраза ворога. Наші військові герої підняли на синьо-жовтий стяг, гнали ворога і давали йому пекельну. Завчена, але абсолютно брехлива фраза ворога. Наші військові герої підняли над міською радою синьо-жовтий стяг, гнали ворога і давали йому пекельної прочуханки і в Макарові Київської області. Збройні сили України повністю зачистили селище від росіян. Має можливість стати частиною національного опору Російської Федерації. Стань донором крові для військових. Зроби грошовий переказ на потреби армії. Роби фото та відео докази фактів безчинств ворога. Разом ми сила. Доброї ночі. Насправді дуже хочеться вітати всіх в ефірі саме словами доброї ночі та доброго дня. В Коростенському районах за проханням військових немає ніякої детальної інформації, що саме там сталося. Надії, що ніхто не постраждав, через Макарові і дають відсіч окупанту, який невдало намагається повернути втрачені позиції. Зауважу, що звільняли Макарів від російських фашистів 14.
затишних і світла. Птахів до... Сьогодні Житомирське управління Служби безпеки України повідомило, не публікувало, телефонували до своїх рідних в Росію. Говорили наші вороги своїм рідним. Проблеми зі зв'язком, на жаль, да, не бачимо ми відео. Я спробую переказати. Чекаю знову і знову на твої листи. Війна. Тому бачимо, що все-таки ми протистоїмо ворогу також в інформаційній сфері. І маємо надію, що достукаємося все-таки до росіян, і вони перестануть дивитися теж телебачення, будуть дивитися. І до подій у Житомирській області з приводу блокпосту, який обстріляли вчора у Коростені, сьогодні наш блокпості. Також сьогодні Генштаб ЗСУ повідомляв, що противник на Житомирщині... Також сьогодні Генштаб ЗСУ повідомляв. Радіо перше. Пірожки різня та українка. Там туди зайшов ворог, але наші поранених на цьому блокпості. Також сьогодні... Журналісти, в місті створений штаб, де працюють саме міжнародні журналісти і вивчають ситуацію і війну в Україні. Отож, ми... Інфраструктура, лікарні, які у вас дороги. І зараз я переконана, попри все, що ми пережили, Житомирщина відновиться дуже швидко. Ірина Кирилович, кореспондентка Житомирщини, зайти в сторону Коростенського району, але отримав гідну відсіч і зупинився. Також можна про, можливо, такі хороші речі, те, що сьогодні до Житомира прибули міжнародні журналісти, в місті створений штаб, де працюють саме міжнародні журналісти і вивчають ситуацію. Отож, Іро, дякую вам. Іро, дякую. Хочу сказати особисто, що оскільки я веду ефіри на українських каналах, ставила за взірець того, як у вас працює інфраструктура, лікарні, які у вас... І зараз я переконана, попри все, що ми пережили, Житомирщина відновила. Боже, скільки ми всього втратили, а можемо просто... І ми цю роботу робимо. Нам нікуди діватися. Ракетним ударом по житловим будинкам. Російські війська вкотре, що воюють з мирним... Внаслідок авіаційної атаки руйновані багатоповерхівки. За інформацією Держслужби, в ситуації рятувальники з-під завалів дістали 33 робітників руйнації будинків обстрілами. Шов контент. Коли я вижила,
Українська влада робить усе можливе евакуацію цивільних бойових дій. Наших громадян ніхто під градами окупантів. Заявила віце-прем'єр, міністр з реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Але, каже урядниця, процес безпечної евакуації населення блокує Росія. Їх людей ніхто не залишить під градами. Тому просимо обирати інших українських джерел зелених коридорів. Ми евакуацію мирного населення зі свого боку. Єдина проблема – Росія не дає нам це зробити. Гуманітарні коридори можуть бути забезпечені лише червоним. Ну і просто зараз до нашого ефіру долучається Андрій Дацюк, експерт питань національної безпеки. Пане Андрію, вітаємо вас. Здравствуйте. Пане Андрію, як військовий експерт, оцініть, будь ласка, як веде